Мінус один у роботі у черкаській маршрутці номер 20 Просто під час руху відпало колесо. Пригода сталася напередодні на вулиці Руставі. Про це містяни повідомляють у соцмережі. Нагадаю, у грудні місцеві перевізники звернулися до міськради із вимогою підвищити вартість проїзду. Просять про щонайменше 5 гривень за квиток. Хоч у своїх фінансових обґрунтуваннях вказують всі сім. Така необхідність, мовляв, зумовлена з пального і запчастин, також прийдешнім звищенням мінімалки.